До штабу руху опору російській агресії увійшли колишні керівники силових структур та підрозділів Буковини. Генеральний штаб знаходиться у Києві і згодом переїде на схід країни, кажуть представники громадської організації. Усі штаби руху опору розміщуватимуться в офісах Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» та координуватимуть свої дії з силовиками. До руху опору входять колишні військові, які мають досвід участь у бойових діях, колишніх співробітників спецпідрозділів, кваліфіковані фахівців і також всі бажаючі, які мають сьогодні бажання приєднатися до того, щоб боротися з агресором. Голова обласного штабу підполковник Вадим Петляк каже, організація оголошує повну мобілізацію та готова реєструвати усіх, хто хоче захищати країну від агресора. Штаб опору предназначений для того, щоб надавати допомогу тим військовослужбовцям, тим громадянам, а більшість офіцерам запасу, які мають досвід, вони можливо будуть нас працювати і можуть надавати своїми порадами. Фінансується громадська організація за кошти створеного нею міжнародного фонду. Майя Гумена, Михайло Антонюк, місцевий час.